Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – методи біологічних досліджень організмів. Давайте з'ясуємо, як працюють учені. Учені працюють за допомогою наукових методів – спостереження, припущення, прогноз. Науковий метод – метод наукового дослідження. Сукупність методів, встановлення параметрів, структури, інших характеристик досліджувальних об'єктів. Теорія – це розгляд, дослідження, система знань, що має характер передбачення відносно якого-небудь явища. І гіпотеза – основа припущення, недоведене твердження – припущення. Метод – шлях дослідження, спосіб досягнення певної мети. Сукупність прийомів пізнання дійсності. Людина завжди вивчала природу та її явища. Який метод дослідження природи сприяв виникненню таких народних прикмет? Якщо навесні багато березового соку – до дощового літа. Мало снігу взимку – рідко дощу влітку. Якщо на ставках з'явилося латаття білого кольору, незабаром кінчаться приморозки. Звичайно, це метод спостереження. А зараз розглянемо методи вивчення біології. Метод спостереження є основою морфологічних наук. Використовується як на мікроскопічному, так і на макроскопічному рівні. Спостереження та фіксація явищ здійснюється за допомогою малюнків, фотографій, фільмів та письмово. Порівняльний метод використовується для порівняння об'єкта, досліджування з подібними об'єктами чи процесами, наприклад, порівняння різноманітних клітин. Експериментальний метод використовується для вивчення об'єктів чи процесів у спеціально створених штучних умовах. Для експерименту створюються або лабораторні умови, або польові умови. Моніторинг – це метод постійного спостереження за станом окремих біологічних об'єктів, наприклад, за станом якості води. Моделювання – це метод демонстрації та дослідження певних процесів, явищ або організмів за допомогою їх спрощеної імітації, наприклад, оранжереї та ботанічні сади. Статистичний метод – метод, оснований на статистичній обробці кількісного матеріалу. Статистично-вирогідні закономірності у біології називають правилом або науковим законом. Біологічні закони – це закономірності, що здебільшого не мають винятків і можуть бути витлумачені лише певним чином. А тепер давайте подумаємо, як людина використовує знання з біології у своїй діяльності. Усі компоненти живої природи людина використовує для поліпшення умов власного життя – здоров'я, харчування, проживання, якості довкілля. Для вирішення цих завдань біологія тісно взаємодіє з медициною, сільським господарством, охороною природою, багатьма галузями промисловості. А тепер запишіть, будь ласка, в зошит відповідь на таке запитання. Як застосовують знання з біології в різних галузях господарства? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 4. До побачення.